Друзі, усім привіт! Ви дивитесь Fight Life, програму, яка тримає руку на пульсі усіх найцікавіших подій зі світу бойових мистецтв. Сьогодні буде про що поговорити, але для початку новини. 15 грудня в Китаї український кікбоксер Цотне Рогава виграв міжнародний турнір King of Kung Fu в суперважкій вазі. Чемпіонський пояс за перемогу над греком Янісом Стафарідісом одеситу вручив легенда боксу Евандер Холіфілд. В російському Єкатеринбурзі російський вітязь Олександр Павєткін переміг по очкам румуна Крістіана Хамера та став обов'язковим претендентом на титул Ентоні Джошуа. 16 грудня в Броварах на боксерському шоу K2 Promotion Денис Берінчик достроково переміг філіппінця Алана Валаспіна та завоював вакантний титул WBO Oriental у легкій вазі. Інший українець Олег Малиновський в першому раунді нокаутував Давіда Берна та захистив титул чемпіона Європи за версією WBO в напівлегкому дивізіоні. Також свої перемоги на турнірі святкували українці Макс Бурсак, Карен Чухаджан, Мішико Беселія, Арам Паніян та Станіслав Скороход. У цей же день в Канаді чемпіон світу в середній вазі Біллі Джо Сондерс легко переміг по очкам місцевого панчера Давіда Лем'ї. У Москві на шоу Fight Nights Global 82 в головному поєдинку колишній чемпіон Bellator Віталій Мінаков переміг технічним нокаутом у другому раунді американця Тоні Джонсона. В канадському Вінніпегу на турнірі UFC On Fox 26 Рафаель Дос Аньос впевнено переміг по очкам Робі Лоулера та став претендентом на чемпіонський пояс на півсередній вазі. 17 грудня в Грозному на шоу Лігі Ахмат свій другий бій після звільнення з місць позбавлення волі виграв Олександр Ємельяненко. Росіянин зміг нокаутувати маловідомого опонента Вірджила Цвікера. 23 грудня на турнірі АСБ-77 в Москві Абдул-Азіз Абдулахабов суперечним рішенням суддів переміг в реванші Едуарда Вартаняна. Також на шоу Альберт Дураєв нокаутував В'ячеслава Василевського. Друзі, сьогодні в студії будемо працювати разом з Геннадієм Мурашковським, експертом у світі ММА. Отож, перше питання, яке однашумівше в світі змішаних єдиноборств. Дана Вайт сказав, що може подати в суд на Мені Пакьяо, тому що вкотре вже один із боксерів хоче витягти в ринг Конора Макгрегора. І от питання, як заключають контракти з бійцями ММА, от промоутерські компанії? Это юридически подготовленные документы, которые предусматривают все возможные нюансы взаимоотношений и которые предусматривают возможную действительно подачу в суд, если будут нарушены какие-то пункты из договоров. Конор Макгрегор, в принципе, боец, який значно популярніший, відоміший і має більший авторитет, ніж ряд інших бійців, навіть в тому самому UFC. У нього контракт однаковий, як і у решти бійців, чи все-таки у нього є привілегії якісь інші? Я думаю, що це совершенно закрита інформація, яка звісна, мабуть, тільки Конору, його команді, і то, думаю, що не всій, і владельцям промоушена. В моєму представленні, скоріше всього, були введені якісь пункти дополнительні, учитывая специфіку Конора і учитывая його широку популярність. В українських промоушенах, якщо бійці змішаних єдиноборств заключають контракти, які обмеження їх стосуються? От що їм дозволено робити, що не дозволено? Якщо взяти, наприклад, футболістів, то в їхніх контрактах прописано, що, наприклад, їм заборонено кататися на лижах, тому що це травматично, небезпечно, кататися на конях, вони отримають травму, все, вони не можуть виступати, виконувати свої обов'язки по контракту. В змішаних єдиноборствах щось подібне є? Естественно, оговариваются некоторые моменты, которые касаются взаимной порядочности. И деловой порядочности, и спортивной порядочности. То есть, если боец, допустим, подписывается в какой-то промоушен, и при этом практически не тренируется, либо тренируется нерегулярно, либо тренируется плохо, либо он не готов к следующим соревнованиям. Ну, добре, але от поведінка Дана Вайт, це, скоріш за все, зв'язано з тим, що він фінансово дуже сильно втратить, якщо за його спиною Мені Пакьяо домовиться все-таки з Конором Макгрегором. Скорее всего, дело обстоит именно так, как вы говорите, но есть возможность все-таки того, что это все-таки очередной пиар-ход, когда разогревается публика тем, что я подам на тебя в суд, ты подашь на меня в суд, потом в дело идут табуретки и остальные подручные предметы. Социальные мережі, повідомлення, виклики, так, образи?
Да, да. В UFC досить багато зірок, жінок, дівчат. Вони заробляють мільйони. От Ронда Роузі та ж боєць, яка вперше із дівчат почала заробляти такі гонорари. В Україні, коли проводяться вечори змішаних єдиноборств, наприклад, 11 пар, 11 боїв, і в кращому випадку лише один бій жіночий. В Україні є достатньо хороші бойці, дівчатки. Одна із них дерется в UFC, Марина Мороз. Я считаю, что это уже сам по себе звездный показатель. Притом, когда человек дерется не один бой, не два боя, а дерется постоянно и показывает достаточно нормальные результаты. Ну, скажем, все-таки женщины считаются более мягким, слабым полом. И, наверное, пусть это скорее будет исключением, чем постоянным правилом. Цікаво подивитися на реакцию там Холли Холм або Ронди Роузі на ваші слова. Ну, я думаю, что они точно не расстроятся. Вот, и не стоит, так сказать, принижать их заслуги. Это действительно спортсменки мирового уровня, которые в своем дивизионе показывают прекрасные результаты. Але их пиарят, их выводят на той уровень для того, чтобы они были впізнавані, для того, чтобы они приносили гроші организации, ну и, соответственно, заробляли сами достаточно суттєві гонорары. У нас такой ситуации не спостерігається. У нас вообще достаточно слабенько обстоят дела с пиаром, в связи с тем, что индустрия, вообще шоу-индустрия до нас добралась в отрасли спорта не очень, так сказать, профессионально, в профессиональном выражении. Поэтому сказать о том, что у нас хорошо распиарены, допустим, кто-то из мужчин, из бойцов, тоже тяжело сказать. Ну, будемо сподіватися, що все-таки і у нас в країні працюватимуть над тим, аби бійців впізнавали. Ну, а поки що ми підготували матеріал топ-5 бійців в змішаних єдиноборствах, які так чи інакше мали успіхи в карате. Отож, пропоную ознайомитися. Легковаговик Джон МакДесі посів 5-те місце в рейтингу найкращих каратистів в змішаних єдиноборствах. У Джона чорний пояс по шотокан карате. Завдяки японському бойовому мистецтву боєць використовує різноманітні удари ногами, таймінг та одиночні прицільні панчі. При цьому, завдяки своїй широкій стійці, боєць завжди стає важкою ціллю для борців, які люблять проводити тейкдауни. Колишній претендент на титул на півсередній вазі Стівен Томпсон є представником кемпо карате та четвертим у нашому рейтингу. Вандербой має небезпечні удари ногами, основа яких зароджувалася в карате. Також боєць має від карате техніку ударів руками та відмінний таймінг, який дозволяє йому перемагати топ-суперників в UFC. Чак Лідл є членом залу слави UFC, колишнім чемпіоном на півважкій вазі, який любив нокаутувати своїх опонентів. Мало вболівальників знає, що Айсмен прийшов в ММА з карате. 12 років Чак почав вивчати коїкан. Після отримання чорного поясу боєць перейшов у біджорський стиль карате-кемпо. База японського виду єдиноборств дозволила Чаку отримати стійку, яка допомагала справлятися з борцями, які постійно намагалися пройти в ноги. Коли ж він почав вивчати боротьбу, бразильське джиу-джитсу та кікбоксинг, то став однією з найбільш небезпечних персон в UFC. Друге місце посів колишній чемпіон світу в напівважкій вазі бразилець Ліото Мачіда, який є представником шотокан карате. З усієї п'ятірки саме Мачіда є унікумом, оскільки його стиль бою в ММА найбільше бере від карате. Бразилець, у якого чорний пояс та третій дан, б'ється в широкій стійці з піднятим підборіддям і низько опущеними руками. Якщо б не хороший таймінг, концентрація та контратаки, Мачіду можна було б назвати самогубцем, оскільки в змішаних єдиноборствах такий стиль дуже небезпечний. При цьому відкрита стійка шотокан дозволяє ефективно протистояти тейкдаунам. Завдяки карате Ліота назавжди вписав своє ім'я в історію змішаних єдиноборств. Найбільш титулованим каратистом в ММА є Жорж Сен-П'єр, який із 7 років почав займатися кіокушинкай карате. Для молодого хлопця вивчення карате стало можливістю захистити себе від шкільних хуліганів, а пізніше – способом життя. За близько 10 років вивчення карате Сен-П'єр зміг отримати чорний пояс та другий дан. Але після смерті вчителя Жорж покинув карате та перейшов у бразильське джиу-джитсу. Попри те, що канадець вивчив за часи кар'єри класичну боротьбу, бокс та муай-тай, боєць завжди згадує, що є виходцем з карате та використовує удари ногами з кіокушинкай.
подивилися підборку найкращих каратистів, і от відразу згадується, що зовсім нещодавно до нас в Україну приїжджав, ну, можливо, один з, та неможливо, а дійсно один з найкращих легенд зі світу карате. П'ятиразовий чемпіон світу, багаторазовий чемпіон Європи, людина, яка виграла абсолютно усі титули, які можливі в своєму виді спорту. І питання в тому, чи доводиться бійцям з змішаним єдиноборством закликати в свою команду, в свій тренувальний штаб, когось із таких людей, аби ставили окремо ударну техніку ніг, чи там рук, чи будь-чого. Есть ряд хороших технически подготовленных и волевых спортсменов, которые вышли из узкоспециализированных ударных видов спорта. И когда они тренируются по ММА и выступают, они при этом продолжают соревновательную практику в своих видах спорта. Продолжают тренировки в своем родном клубе со своими тренерами, ездят на мастер-классы за рубеж. Это не единичный случай. Якщо боєць, який почав свою кар'єру зі змішаних єдиноборств, не досягаючи ніяких успіхів там в інших профільних бойових мистецтвах, в таких випадках бійцю запрошують тренерів з карате, з джиу-джитсу окремо? Очень много слышал, так сказать, и видел, и принимаю участие в таких решениях тренерских, когда приглашаю тренеров из бокса, из кикбоксинга. Тех, которые готовы оптимизировать свою технику под конкретное ММА. То есть это дорабатывать дистанцию, движение, удары, серии и так далее. Конкретно под конкретного бойца, под конкретный бой и именно под этот вид спорта. Рафаэль Агаєв, мы с ним спілкувалися, сказав, що після 2020 року Олімпійських ігор в Токіо, це вперше, до речі, карате включили в олімпійські види спорту, він там зможе спробувати зібрати вже повний комплект нагород і може спробувати навіть після цього вийти в ринг з Конором Макгрегором. Але при умові, що не буде партеру. Лише ударна техніка. Конор Макгрегор і Рафаель Агаєв. Ну, я по-прежнему поставив би на Мейвезера. Вот, в такому, так сказать, амплуа. Ударна техніка без партера. Але за участю ударами ніг. Даже с ударами ног, наверное, мое мнение останется прежним. Наверное, все-таки Мейвезер. Ну, а если без юмора, то я думаю, что в каждом виде спорта есть достаточно своеобразная специфика движений, специфика оценивания и специфика подхода к нокауту, которую тяжело смешивать даже среди ударных видов единоборств. Но каким образом состоится поединок между ведущим каратистом и ведущим боксером, я думаю, это, наверное, больше зависит от спортсменов, а не от вида спорта, который они представляют. Крім Мейвезера, є ще ряд цікавих спортсменів, отож пропоную познайомитися з такими от атлетами зі світу змішаних єдиноборств. Молодою зіркою напівважкої ваги в Україні є боєць з Дніпра Вадим Шабаташ. У свої 20 років молодий спортсмен має 8 професіональних поєдинків, з яких 6 виграв, двічі нокаутом та ще один раз больовим прийомом. Те, яким чином здобував свої перемоги молодий боєць, підтверджує його статус представника бойового самбо. На килимі Шабаташ зміг стати призером чемпіонату України та успішно виступати в змішаних єдиноборствах. Особливістю Шабаташа є його прогрес та універсальність. Кожен новий бій у молодого бійця кращий за попередній, а перший великий поєдинок на міжнародній арені він завершив перемогою. На турнірі M1 Challenge 83 в Росії Вадим, попри статус андердога, зміг перемогти місцевого фаворита Кирила Кузьміна. Ця перемога стала можливою завдяки вмінню підлаштовуватись під різноманітних опонентів. Українець може успішно битися на дальній дистанції завдяки ударам ногами, має важкий удар рукою та за необхідністю може перевести бій в партер і провести больовий прийом. Мінусом українського проспекта є відсутність досвіду, який дозволяє боротися за найвищі нагороди світу ММА. Саме через це у бійця трапляються помилки в захисті, як і у стійці, так і у партері. В найближчому майбутньому перспектива Шабаташа оцінюється на дуже високому рівні. Але все залежить від психологічної стійкості молодого таланту. Одним з найкращих легковаговиків планети у змішаних єдиноборствах є американець Тоні Фергюсон. Поки Конор Макгрегор утримує, але не захищає свій чемпіонський титул, Ель Кукуй володіє тимчасовим поясом та чекає повернення ірландця в ММА. Прізвисько бійця Ель Кукуй дісталося йому з мексиканської міфології. Воно означає монстра, який приходить до дітей вночі.
Наш звір дітей не чіпає, але знищує професійних бійців. Історія Тоні почалася зі шкільних часів, коли батько записав його на легку атлетику, боротьбу, бейсбол та футбол. В школі наш герой 4 рази ставав чемпіоном штату з боротьби та успішно грав у футбол. Але в коледжі боєць зосередився на боротьбі та виграв велику кількість молодіжних змагань. Після отримання освіти Фергюсон працював менеджером з продажів та барменом. Одним з клієнтів Тоні в барі став власник одного із залів ММА, який запросив скандаліста тренувати боротьбу. Новий вид бойових мистецтв «Ель Кукую» дуже сподобався, і він зосередився на виступах в ММА. Справжній тріумф бійця спіткав на телешоу «Ultimate Fighter». Тоні став переможцем проекту та отримав приз у вигляді контракту з UFC. Після цього боєць отримав 12 перемог та лише один раз програв. В UFC дуже мало бійців можуть похвалитися такою кількістю перемог. Завдяки цьому чемпіонський титул цікавого, веселого, але конфліктного бійця не виглядає несподіванкою. Зазначимо, що Фергюсон є конфліктним хлопцем. Він мав проблеми з великою кількістю бійців. З останнього – це словесна перепалка з важковаговиком Фабріціо Вердумом. Також були конфронтації з Хабібом Нурмагомедовим, Еді Альваресом та іншими. Попри ці факти, Тоні – один з найцікавіших бійців UFC, оскільки під час своїх поєдинків може пробивати будь-якою кінцівкою. Також боєць може викрутитись з різноманітних складних положень і провести задушливий прийом. Цікаво виглядають тренування Фергюсона, які не повторює жоден боєць ММА. Тоні працює на гнучкість, швидкість та витривалість, що дозволяє йому виглядати швидше за суперників. Завдяки своїй унікальності у Фергюсона наразі є великі шанси для перемоги над Конором Макгрегором. Фергюсон – людина, на яку ставлять ставки в поєдинку проти Конора Макгрегора. Людина, яка досить нестандартно тренується. Що можна сказати про цього бійця? Если взять подготовку Тони Фергюсона, то это боец, который очень практично подходит к своей подготовке. Если ему нужно отработать перемещения, активные и маневренные перемещения на нижнем уровне, то он именно над этим и работает. Он работает над тем, чтобы его ноги хорошо себя чувствовали при таких перемещениях, ну, практически на присогнутых ногах, практически сидя. Он очень быстро и очень ловко двигается на этом уровне. Он может совершать перевороты, развороты, опять вставать. Перебегать, как бы пролазить под какими-то препятствиями, выходить сразу вверх, наоборот, сверху переходить вниз. Для этого надо подготовить большое количество тех мышц, которые вот в стандартной работе не задействуются. Дальше он, например, плотно работает над тем, чтобы хорошо и амплитудно добивать сверху из неудобных позиций. То есть, грубо говоря, не бывает таких ситуаций, когда боец просто лежит и ждет, когда на него сверху прилетит удар вместе с соперником. Для того, чтобы попасть, для того, чтобы произвести эффективное добивание, надо много тренироваться. Именно над этим он работает. Вот отсюда все его необычные движения. Что самое из тренувань вы бы выделили, что из нестандартного? От якщо в боксі більшість боксерів для того, щоб рухатись на ногах, для того, щоб ікри не німіли, вони тренуються на піску. Хтось тренується в басейні в воді, відпрацьовуючи свої рухи, удари. Тоні Фергюсон чим може виділятися от серед такої кампанії нестандартних тренувань і нестандартного підходу? Ну, своїм кількістю тих прийомів, які він використовує для підготовки, от іменно для нестандартних моментів. Я, например, заметил такие движения в его тренировках, которые явно подготавливают его к тому, чтобы эффективно входить, вывешивать соперника, уходить от каких-то входов в состоянии легкого нокдауна. Те своеобразные движения, которые он делает на тренировках, они приспособлены именно для таких нестандартных ситуаций, то есть действия в условиях нокдауна. Действия в условиях того, когда ноги потеряли тонус, когда, допустим, ноги стали ватные, как говорят у спортсменов. То же самое с руками. Он экспериментирует с забрасыванием руки, он экспериментирует с положением своего тела, он экспериментирует, насколько свободно можно находиться под разными углами по отношению к сопернику, для того, чтобы все-таки произошло удушение. С приемами, за рахунок яких можно выигрывать поединки, пропоную ознайомитись в нашем мастер-классе. На цьому я буду прощатися, але программа Fight Life не прощается. Геннадій Мурашковський продовжить з спеціальним гостем в студії Володимиром Золотарьовим. Всім привіт! Всі ми знаємо, що одною із головних задач в боротьбі є переведення противника в партер. А що робити, коли вас перевели в партер? Сьогодні ми будемо це розглядати. Подивимося, які є помилки і як їх треба уникнути. А тепер по позиціях.
Вас перевели в партер. Ви блокуєте його руки, тому що супротивник буде вас розбивати в цьому положенні. Це менш вигадне положення для вас. От коли він, ви саме підхватили, на яку вам руку удобніше, ви підбираєте локоть і максимально виводите його на грудь, щоб він був якби по центру груді вашої. Іншою рукою ви віддавлюєте вгору і в іншу сторону, якби, щоб закинути ножку. Тоже, якби підготовительне таке упражнення. Закинули ножки, щільно зводите ножки докупи, одною ногою видавлюєте його вгору, а з цього донизу і накатуєтесь на нього. В цьому положенні прижимаєте противника до канвасу, бо він буде питатися встати і обратно на вас накатитися. Щоб цього не було, лівою ножкою за голову ви його прижимаєте максимально щільно до канвасу. Ножки в місці, щоб він не вивернув руку, да, і тримаєте. Якщо за ног вийшло взяти, це часто такий захист від цього больового, теж іншою рукою допомагаєте собі за кість, перебираєте і розтягуєте. Якщо не виходить, обратно підбираєте і перебираєте до тих пір, поки ви не вийдете на больовий на руку. Ще є таке теж захват, що чоловік аж отак закриває замок і ну, звідси взагалі дуже тяжко вирватися. Теж можна пару раз розслабляючих ударити. Тобто розбити, коли чоловік вже розслабиться, він відпустить цю ручку і вже теж таки можна підібрати і розтягнути. Теж якби я сюди і зашибав, то руку теж ховають і ну, не робиться. Він ховає внутрі сюди, і вона не йде. Треба обов'язково, щоб палець руки оцей був вгору, отак направляти, щоб він був ну, якби, вгорі. Тоді якби, армбан пойде. Загалом рекомендую віку на вулиці не в'язуватися. Краще не йти на поводку провокаторів. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас в гостях заслуженный тренер Украины Владимир Золотарев, первый тренер Виталия Владимира Кличко. Здравствуйте! Здравствуйте! Сразу вопрос. Как вы относитесь к завершению карьеры Владимира Кличко? Какие у вас это вызывает эмоции, рассуждения и что дальше? Ну, я хочу сказать, что Владимир хорошо отбоксировал бой, в принципе, но не учел несколько моментов, которые надо было учесть. Надо было, во-первых, поменять команду, которая у него была, потому что это не та команда, которая могла его довести до победы над Джошуа. Джошуа, ну, как и Джошуа, так и с Фьюри. У него вот началось с Фьюри и закончил Джошуа. Не та команда, не тот вопрос. Поэтому я считаю, что если он закончил карьеру, то это правильно. Зачем смысл какой дальше продолжать? Действительно, бой был достойный, и все зрители отметили, что ну, как бы тот момент, когда он послал нокаут Джошуа, наверное, у многих вызвал уже такие положительные эмоции, думали, что, наверное, уже все. Ну, вот в этом и заключается, что вызвали эмоции. А и в него вызвали эмоции. Когда же вот Виталий говорит, что я ему сказал, говорит, не добивай. Как это не добивать? Ну как? Ну не то, что добивать, но надо что-то работать, надо что-то делать. Они стоят перед ним. А Жоша ему еще сказал, вот представьте, вам говорят, вот сейчас я отойду, я тебе дам. Ну, это же надо так. Вот это же даже уже Володя сказал. Это же не то, что я говорю, он так сказал. Поэтому надо было хоть что-то делать для того же. А он ничего, он стоял, давал ему отдыхать. Тот отдохнул и воспользовался моментом и закончил бой явно. Расскажите, пожалуйста, о остальных ваших воспитанниках, которых вы можете поставить в один такой звездный ряд, как бы самыми такими нашими яркими боксерами. Братья Кличко, да, вы это знаете. Алина Шатерникова. Вирчисом работали немножко. Братья Сидоренки. Вот, очень много работали. Сергей Джулай, тоже супертяж, ну, финалист. Лезину проиграл на Всемирных играх среди военнослужащих в финале. Знаете, очень интересна карьера и приход в спорт Вирчиса. Ага. Как все это происходило? Кубок Украины был в Херсоне. И вот получается, что
они с утра выехали, и вечером они боксировали с Вирчисом. Ну, бой был очень хороший. Ну, Виталий Кличко. Да, Виталий Кличко, да. Они боксировали, это был, я же не помню, 94-й, по-моему, какой-то где-то, или 93-й, что-то вот такое. А потом он приехал, когда в Киев и начал профессиональную, он Чистов говорит, пусть он будет у тебя пока. И он пришел ко мне, и вот мы начали работу, мне нравится, он сказал, говорит, я теперь понял, что такое бокс. Вот, это вот с таким моментом с Вичесом мы начали работать. Как часто вы сталкивались с такими случаями, когда вот неадекватное судейское решение могло перечеркнуть карьеру или повредить кому-то? Да вот у меня даже, вот я долго не буду идти, как вот у нас проводили турнир. Турнир на призы братьев Кличко. Это наш турнир, я проводил его. И вот у меня был, допустим, боец там Мартиросян. Арсен Мартиросян. Хороший боец, все это. И вот он один раз был первым на первом турнире призером, а здесь он тоже, ну, должен был выиграть. Он выиграл бой, и вот наш судья один, там и судьи, все нормально, все, отдают другую сторону. Вы представляете, у нас в Киеве, у нас в это, и, как говорится, я провожу этот турнир и отдаю другую сторону. И он бы этот выиграл бы турнир, он бы стал, а он выиграл бы 100%. Парень очень хороший был, все. Ну, вот он стал третьим и не захотел больше боксировать. И вот карьера эта. А так он мог бы, парень неплохой был. Вот вам такие, так ломает судьбы. Но это один я рассказал. Но есть еще случаи, которые судейское вердикт решает и ломает жизни людям. Расскажите немного о работе с Алиной Шатерниковой. Что вам запомнилось? Как это все происходило? Ну, мне ее привели и говорят, вот, давай, ты у меня была там девочка одна, тоже хорошая девочка, они это привели, ну, знаете. Привели из бокса или? Нет, ну она, да, она немножко кикбоксингом занималась. Она кикбоксингом занималась. А ну у нас как раз команда уже была неплохая, там, братья Кличко, потом братья Сидоренки уже там, еще ребята такие хорошие, команда там где-то. Мы где-то выполнили, где-то, ну вот, 3 человека заслуженных получило, и с этой командой где-то человека 4 международника. Шатерникова, знаете, это вот чем мне нравится, она как, вот я ее сравниваю, вот, она пусть обижается, не обижается, но это бультерьерчик маленький, понимаете? Вот она, если она захотела что-то делать, она ее по боку шо. Она вот это все сделает. Вот было приятно работать с ней, потому что не надо было лишних каких-то слов, не как-то это. Вот пока мисс она это не выполнит, пока мисс, чтобы кто-то не... Вы мне отдайте это все, а потом будете с ними заниматься. Вот она вот, поэтому она и показала такие результаты, потому что своей целеустремленностью, своим характером она это все доказала. Как вы видите, насколько сложно сейчас в Украине пробиться молодому или начинающему, или не сильно продвинувшемуся боксеру, вот прийти все-таки в профессиональный бокс и пойти дальше? Каким путем он может это сделать? Ну, как каким путем? Прежде всего, своей работоспособностью, своей работой. И здесь ему могут организовать бой какой-то, если он себя докажет, а в профессионалах более так проще доказать. Почему? Потому что там есть раунды, где сразу видно, где-то 4-6 раундов, это уже видно, что ты за боксер и как ты. И он может себя доказать и продолжать дальше работу. Спасибо вам за то, что пробили дорогу Украине, за то, что приучили мировое сообщество к нашим звездам, к нашим победам, к нашей стране, к нашим спортсменам. Сегодня у нас в студии был замечательный тренер, замечательный человек Владимир Золотарев, который очень много сделал для украинского спорта, для нашего имиджа в мире. Не переключайтесь, впереди вас ждут анонсы самых интересных событий, которые предстоят на следующей неделе. 29 та 31 грудня в японському місті Саїтама відбудеться шоу Rizin World Grand Prix 2017. Перший день турніру публіку потішить колишній боєць UFC Іен Маккол, який зустрінеться в рамках гран-прі найлегшої ваги з Манелем Каппе. Головною ж подією другого дня шоу стане поява ветерана Мірко Філіповича в поєдинку проти Цуйоші Косакі.
30 грудня в японському місті Йокогама пройде боксерське шоу, в якому Наою Монстер Іноє захищатиме титул чемпіона світу за версією WBO в другій напівлегковаговій категорії проти Яона Бойо. Також 30 грудня в Лас-Вегасі пройде шоу UFC 219, в головному поєдинку якого бразилійка Крістіана Кібор Джустіно захищатиме чемпіонський титул на півлегкій вазі від американки Холі Холм. Також на шоу росіянин Хабіб Нурмагомедов протистоятиме Едсону Барбозі, а Карлос Кандід зустрінеться з Нілом Магнієм.